Леві ми побачили. Програма мінімум виконана. А на більше я і не сподівався. Леопарда, гепарда, це далеко не кожен бачив. Не кожен бачив, навіть Нгор-Нгору і Серенгеті. Так само і носорога трудно знайти. А всі основні звіри, лев, слон, жирафа, як кажуть, велика п'ятірка, бегемот, крокодил, кусок крокодила, можна сказати. Все, нема вже кого. Дивіться, яке збіговисько людей. Це водій, який ми побачили, лева, передав інформацію по телефону, в якому квадраті появились леви. Вони займались тут любов'ю. І той джип, перший, що натрапив на них, ще мав щастя спостерігати. О, ще один їде запізнілий. О, дивіться, їде ще одна машина. Або виходять леви назад. Всі джипи, всі, що тут є сьогодні в національному парку, всі тепер вже тут. Дивіться, один позавод на левів, дивитися, пара левів появилась, це сенсація. Вони всі мучили водіїв, лева давай, лева, де лев, не хочемо вже зебрів тих всяких, давай лева. Бідні водії вже скулили там вже, мало не плакав. Дивіться, аж на дах повилазили. Десятий там вже під'їхав. Смішно так. Хтось знімає левів, хтось знімає тих, хто знімає левів. Так що все, вже антилопи нікого не цікавлять, вже нудно. Тих хижаків, таких кровожерливих, чим ближче. Ну, я вру, тому що я коментую, так цікавіше дивитись відео з коментарем, ніж без. Будь-яка людина погодиться. Ну, ось і все, ви бачите, лево. Бачите, мене. Які так стараються. Які для нас стараються, шукають, хочуть підсобити нам. Ну, не все в їхніх силах. Нам пощастило. Більше ніяких звірів, от, крім таких всяких комаг дивовижних, птахів дивовижних, які ховаються в гущі дерев, трави, кущів і так далі. Ну, які тікають, відлітають швидко, ховаються в кущі, в зарослі всякі. Таких лякливих птахів, як правило, всі птахи лякливі. Та й звірі полохливі так само. Ми побачити не зможемо. Це дика природа. Ні одного, навіть лев нас боїться. Ну, як боїться, уникає. Не йде він спеціально до нас. Львиця. Львиця сховалась в кущі і там віддихає. Але охороняє її. Бачите, яку позицію зайняв. Оборонну. Біля людей. От і все. Щасливо.
закінчуємо свій репортаж, їдемо на обід. Все дуже добре. Па-па.